Олександр ріже понад 10-міліметрову частину капсули, яка має захистити екіпаж в разі наїзду на міну. Автівка зібрана з двох частин. Кабіна – американського Форда Рейнджер. Колісна база – від ГАЗ-66. Відраємо кабіну, бронелисти підрізаємо, підганяємо під кабіну. Зараз будемо фіксувати і зрізати пороги. Тому їх тут по факту взагалі немає на кабіні. Зрізати пороги, робити теж пороги, потім будемо інтегрувати кабіну салону, щоб вона була повністю якби, ну, з бронею одне ціле. Призначення цього борту – евакуація особового складу або транспортування бойового комплекту. Колісна база дозволяє рухатись колією, що на пересічній місцевості є важливим, говорить Ігор, керівник автомайстерні. В залежності від потреб конкретного підрозділу, баги тут збирають адаптовані до тих умов, де перебувають військові. Мінімальна проводка, простота, надіжність, великий дорожній просвіт – ремонтна пригодність і скорость, от как бы плюси этой машины, плюс універсальність. Там і вивезти раненого, і КПВТ на в нього поставити, і гранатомет, і БК підвести, ті ж продукти, що угодно. Вартість переобладнання автівки в бойовий легкопрохідний автомобіль в середньому коштує від 100 до 130 тисяч гривень. Залежить від стану донора та типу його модифікації, говорить Ігор. А ось що говорять люди, до яких ці автомобілі потрапляють. Это наша малая рейдовая машина. Чтобы вы понимали, из чего она сделана из гольфа. От гольфа здесь осталось очень немного. Все вот это вот, которое здесь сделано. Вон сверху Starlink. Вот это все сделано руками пацанов. Зрізати все зайве, наварити каркас, перевірити, описує процес автослюсар Олександр. Військові використовують такі автівки по-різному. Вистріл! Замовлень вистачає, грошей, розхідників – ні. Інколи матеріали беруть з розбитої ворожої техніки, розповів Ігор. Олександр Гордієнко, Юрій Руденко. Суспільне. Новини. Миколаївщина.